Опалювальний сезон в умовах війни. Як хмельничани збираються обігріватися без електрики? У Хмельницькому запрацювала кімната терапії іграшкою. Як це працює? Виїхали завдяки пиріжкам. Історія багатодітної сім'ї з Донеччини, які оселилися на Хмельниччині. Поки не ввімкнули опалення, обігрівається електричним обігрівачем Ростислав Липко. Якщо не буде світла і тепла в квартирі взимку, чоловік каже, грітиме воду у пляшки чи одягне кожух. Злегка стрижений, але все одно в ньому тепло. А якщо він буде не стрижений, то взагалі вам ніяка зима не страшна тоді буде. Закутатися, що чаю попили гарячого і будете довго буде він тримати вас. Ростислав Липко мешкає у багатоквартирному будинку. Чоловік розповідає, будинок опалюється даховою котельнею. Опалення тут ще не запускали. Чоловік каже, зараз у його квартирі тепло, бо на вулиці плюсова температура. Котельня на даху цього будинку працює, коли є електрика та газ. Якщо світла не стане взимку, розповідає голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Наталія Жаркова, тепла в квартирах не буде, а приміщення котельні потрібно обігріти, щоб не зіпсувалось обладнання. У нас є на котельнях газові конвектори, то ми будемо розпломбовувати ці конвектори. І якщо не буде світла, просто щоб на котельні було тепленько, ми будемо його вмикати. Тому як за годин 6, може котельня вже буде на котельні вже буде холодно. Будинок, як нам наші майстри кажуть, за 4-5 діб він не замерзне. 25 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків у Хмельницькому мають дахові котельні. Про це розповіла головна спеціалістка управління житлової політики і майна Хмельницької міської ради Тетяна Виноградова. Через перебої зі світлом в умовах війни мешканці таких будинків розглядають можливість встановлення електрогенераторів. Знаємо про те, що генератор має бути якісний, має бути відповідна потужність для того, щоб в подальшому котельня працювала і виробляла те тепло. Іншої альтернативи ми не бачили. Хоча я чула від голів ОСББ стосовно того, що розглядається варіант сонячних батарей. Встановили електрогенератор, який працює на бензині, для роботи дахової котельні в разі вимкнення світла у цьому об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків, розповідає його голова правління Юрій Бурко-Бурчак. Заплатили, правда, немалі гроші, це 45 тисяч. Оце додаткова стаття витрат, тому що треба буде зараз і заміна масла, запас бензину створити, щоб був, інструкція пише його, 4 літри на годину. Це при номінальній, там написано при 75% загрузки. Юрій Бурко-Бурчак каже, їхнє об'єднання має 120 квартир. Чоловік показує, як під'єднали генератор. Каже, апарат вже запускали. Ми повинні мережу виключити. Генератор під'єднати, і заводиться сам генератор, тут на ньому наживається також три фази. Інженер котелень Сергій Бакалець телефоном розповів, що бензиновий електрогенератор може безперервно працювати від 6 до 8 годин. Про умови його встановлення чоловік каже. Є певні норми і правила встановлення самого генератора в приміщенні котельні згідно пожежних норм заборонено. Сам генератор має знаходитися за межами приміщення котельні. Тобто це має бути якась пристройка. Як розповів Сергій Бакалець, для повноцінної роботи котельні потрібна подача газу та електроенергії. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Захищаючи Україну від російських військових, загинув військовий з Хмельниччини Максим Зеленчонок. Хлопець родом із Старушицької територіальної громади. Максиму було 24 роки. Цю інформацію підтвердив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Каже, з перших днів повномасштабного вторгнення Максим став на захист батьківщини і пішов воювати добровольцем. Про дату та час поховання повідомлять додатково. Цьому році вчителі зарубіжної літератури в школах попрощалися з Пушкіним, Лермонтовим, Достоєвським, Чеховим, Булгаковим та всіма іншими творцями письменства держави-агресора. Їх замінюють творами світової літератури. Давайте пригадаємо, творчість якого зарубіжного письменника ми почали вивчати. Молодці, Даша. Ми почали вивчати творчість Жюля Верна. Він якої країни житель? Франції. Молодець. Нині
учні 6 класу навчально-виховного об'єднання номер 5 міста Хмельницького на уроці вивчають роман «15-річний капітан». Із російської літератури встигли познайомитися лише з Олександром Пушкіним в 5 класі. Розповідають, чому російських письменників більше не вчать. Я знаю тільки Пушкіна і більше нікого, крім нього, не знаю. Серед твоїх друзів хтось ще їх продовжує читати? Ні, ніхто. Тому що вони війшли на нашу землю, а ми маємо захищатися, і ми не маємо вивчати російських авторів. Я знаю те, що раніше вони писали досить непогані твори, але, на жаль, з сьогоднішньою ситуацією в країні мені не дуже подобається вивчати. Вчителька зарубіжної літератури Тамара Кам'янецька говорить, російські твори в шкільній програмі замінюють в основному за принципом жанр на жанр. Ми, до прикладу, замінили вивчення творчості Івана Крилова, де ми вивчали байки його, і натомість ми зараз вивчаємо творчість Жана де ла Фонтена, і от ми закінчили лише нещодавно вивчення його байки «Зачумлені звірі». Проте, каже вчителька, ще до вилучення росіян з зарубіжної літератури діти, що народились в незалежній Україні, не могли сприймати та розуміти ідеї й проблематику, що порушували в своїх творах російські письменники. У 10 класі ми вивчали раніше Достоєвського. Досить такі вагомі і серйозні твори. Але діти не розуміють, їм не близько, як головний герой може бути вбивця. Це не наше. В українській традиції такого немає. Це засудження, це неприйняття забрати життя в іншої людини. Зміни в шкільній програмі обумовлені повномасштабним вторгненням Росії, що унеможливило вивчення творчості окупантів, розповідає методистка з зарубіжної літератури Хмельницького інституту післядипломної освіти Юлія Каліночкіна. Крім того, на думку методистки, їх варто було вилучити ще в 2014 році. Не можна виховувати дитину на прикладах героїв радянських творів, чи то російських, чи то білоруських творів, в яких існує тоталітарна система цінностей. Окрім зарубіжної літератури, каже Юлія Каліночкіна, в шкільній програмі цьогоріч зазнали змін «Історія України, основи здоров'я та захист України». Діана Колесник, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ольга із сином Богданом прийшли до кімнати терапії іграшкою, аби обрати собі м'якенького помічника. Мама каже, іграшка допоможе малому відчувати себе безпечніше, особливо під час повітряних тривог. З початком повномасштабної війни родина зі Славутича знайшла прихисток у Хмельницькому. Богдан довго не хотів нічого, соромиться, але цього барашка обрав, бо у нас вдома залишився такий самий подушечка барашок, тільки більшого розміру, і тому він обрав саме його. Буде як пам'ятка про нашого баранчика. Привеземо потім йому дитинку. У нас більше ладома. Не знаю, де лежить. Нормально. Тільки лежить. Кімната з безлічю іграшок, в яку можна прийти і безкоштовно забрати додому ту, що сподобалась. Мрія кожної дитини, розповідає психологиня Антоніна Козак. Кожна людина родом з дитинства. І іграшка – це про дитинство, це про безпеку. І як би нам важко не було, а зараз усім діткам України важко, у них такий довготривалий стрес. І щоб їх вивести з цього, їм потрібна якась допоміжна терапія. От з'явилися сьогодні помічники. Ану, покажіть, кожен собі якого помічника вибрав. Кімната терапевтичної іграшки – це волонтерський проєкт благодійного фонду «Ракада». Він спрямований на психологічну підтримку дітей в умовах війни. Талісман проєкту – єдиноріг Рокася. Дітки приходять до нас, ми проводимо заняття, вони наче приходять у таку чарівну кімнату, вони не йдуть до психолога, вони йдуть у кімнату, де можна знайти собі друга. Бо спочатку знаходять собі помічника, саме ту іграшку, яка припадає їм до душі. А потім ми вже говоримо з ними, наділяємо якоюсь чарівною силою цю іграшку. Розповідаємо, чому саме ця іграшка. Можливо, згадуємо якісь цікаві моменти, які у нас пов'язані з іграшками. Семирічна Маша полюбляє ведмедиків. Більшість з них, каже, залишилися вдома у Києві. Наразі дівчинка з мамою та братиком переїхали до Хмельницького. Маша прийшла до кімнати терапії іграшкою з улюбленим ведмедиком Теді обирати для нього друзів. Я привела собі мішку Теді і маленьку мишку я вибрала, і такого цыпленка я вибрала.
это Тедди, это будет мини-Тедди. Он меня защищает от монстров. Я коли спала, чуть-чуть я как-то боялась. М'яка іграшка додає дітям відчуття безпеки, говорить психологиня. Кімната працює як стаціонарно, так і виїжджає у громади області. Поповнюють бібліотеку іграшок небайдужі люди. У даній кімнаті терапії іграшок зазвичай м'які іграшки, бо вони саме про цю безпеку, про тактильні відчуття, про якесь тепло. Дуже вдячні, коли нам приносять іграшки вже випрані. Всі іграшки в даний момент тут чисті, спеціальною лампою оброблені. Потреба у іграшках. У нас є завжди. Наталія Паляниця, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Біля Меджибіської селищної ради зібрала сім'я переселенців Галицьких. Всього у родини 9 дітей, з яких 2 повнолітні живуть в інших областях. Ніна Галицька розповідає, з Донецької області разом із сім'єю виїхали 28 березня, коли поблизу будинку було чути вибухи. Діти боялися, бо спали в джинсах, в тому, щоб піднятися, спуститися. І вже коли діти прибігли вечором, 27-го, кажуть, що ми вже поїхали куди-небудь, бо тому що ми вже не спимо. Жінка каже, виїхати з області було складно. 24 лютого вже не працювали заправки в Донецькій області, тому бензину не було. Виїхати, для того, щоб виїхати, треба був бензин. І ми нашим солдатам відвозили продукти, пиріжки пекли, сигарети, там те, що потрібно було їм, а вони нам дали бензин. І ми на цьому бензині доїхали вже до Кропивницького. З Кропивницького заправилися і далі вже на Хмельницький. Зупинились, каже жінка, у селі Голосків Меджибіської громади. Місцеві жителі зустріли як рідних. Нам в штабі предложили будинок в селі, в Голосків. На слідуючий день, звісно, як там не було продуктів і не було сахару, не було нічого. Всі несли все, хто можна. Вони до сьогоднішнього дня нам допомагають, всі несуть то яблука, то мед, молоко. Вони всі люди, ми казалися, нам буде хуже. У рамках проєкту «Екстрена допомога та захист людей, які постраждали від конфлікту в Україні», благодійний фонд «Карітас Хмельницький» допомагає сім'ям-переселенцям, розповідає фасилітатор по роботі з громадами Анна Буткевич. Каже, наразі сім'я Галицьких попросила у фонду бойлер. Сім'єю знайомі ми вже декілька місяців. Ми привозили їм раніше різні речі для побутового вжитку. Це були і ковдри, і посуд. І наші дівчата реєстрували їх на грошову допомогу за ці гроші. Вони сказали, що вони зібрали дітей до школи. Ну і зараз ми допомагаємо їм побутовими речами, таким як бойлер, від них був запит. Соціальні педагоги благодійного фонду вчетверте приїжджають до Меджибіської тергромади, аби проводити із дітьми-переселенцями майстер-класи. Ми малюємо, ми граємо якісь рухливі ігри, а сьогодні ми приїхали з майстер-класом. Сьогодні ми розвиваємо нашу моторику наших рук, дрібну моторику, через те, що у нас є шнурівка. Ми пальчики свої розвиваємо, ми завдяки своїм пальчикам і рукам розвиваємо наш мозок. Тут я вже була десь 4 рази. Мені дуже подобається тут займатися чимось, робити всякі поробки такого принципу. Мені тут подобається, дуже класно. Сьогодні ми робимо ангела, який буде нас охороняти. Ніна Галицька каже, хочуть і надалі залишатися на Хмельниччині і планувати майбутнє життя тут. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Спільного у студії для вас працює Юрія Пазенко.